Найбільшу бурштинову плиту, виготовлену в Житомирі, внесли до Національного реєстру рекордів України. Я об'являю національний рекорд. Це найбільша бурштинова плита. У Житомирі попрощалися із військовослужбовцем Артуром Хрещенком. Любив Україну, однокласників, патріот, справжній патріот. Житомирянин Ігор Воєвудський розповів про волонтерство та альбом на вірші класиків. Ми робимо і концертну програму, і альбом. Ми хочемо цей альбом презентувати в школах. Працівники Служби безпеки України затримали декана факультету одного з університетів Житомира. За словами речниці Служби безпеки України в Житомирській області Ірини Мартинюк, чоловіка підозрюють у тому, що він за хабарі закривав сесії студентам. За попередніми даними досудового розслідування, побори зі студентів за закриття сесії та невідрахування з вищого навчального закладу посадовець запровадив на системній основі. Такса за вирішення одного питання становила 300 євро. Оперативники спецслужби затримали декана у службовому кабінеті після передачі посадовцю грошей від студента очної форми навчання за успішне закриття двох сесій. Оскільки сесії закривалися оптом, посадовець вузу зробив знижку. Належні відмітки у відомостях і заліковій книжці вартували усього 400 євро. Наразі тривають слідчі дії у межах кримінального провадження. Вирішується питання щодо повідомлення фігуранту справи про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Також перевіряється інформація щодо інших фактів вимагання деканом неправомірної вигоди. На Карбутівському міському цвинтарі у Житомирі прощалися із військовослужбовцем Артуром Хрещенком. Чоловік загинув, захищаючи Україну від російських військових. Людина дуже відповідальна в любих ситуаціях була. І, важко говорити про це, коли його не стало. З тих, що я можу сказати про нього, це тільки положительні. Від імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш син. Загинув Артур Хрещенко 7 березня у Бучі від кулі снайпера. Чоловіку виповнилося 34 роки. Це велика втрата для батьків і для однокласників. Пам'ятаємо його вічно. Був веселий, любив свою родину, любив Україну, однокласників, патріот, справжній патріот. У захисника залишились батько та мама. Артур Костянтинович, наш житомирянин, який закінчив Житомирський військовий інститут імені Корольова. З початку повномасштабної агресії він глився до лав територіальної оборони і, на жаль, загинув, виконуючи службові обов'язки, захищаючи мирне населення від кулі снайпера під час вторгнення російських військ на північ нашої держави, на північ Київської області в місті Буча. Ми повинні пам'ятати про наших героїв не тільки в дні пам'яті, не тільки в дні скорботи, в дні поховань, а також в кожен наш вільний день, дякуючи їм за кожну нашу вільну хвилину нашого життя, за мирне небо над нашими головами. Це найбільша бурштинова плита. Плита з бурштину довжиною 2 метри 39,5 сантиметра. Шириною 1,20 метр ширини. Товщиною 2 сантиметра. Увійшла до Національного реєстру рекордів України. Я об'являю національний рекорд. Це найбільша бурштинова плита. Автори – Максим Затоліметер та Олександр Остапенко. Большие поздравления. Ребята піонери в області серійного производства з помощью этого сырья. Це результат 3 років нашої роботи. Звісно, нам дуже приємно. Головне, щоб нашу роботу оцінили люди. Ідея робити інтер'єрні плити з бурштину виникла у Олександра і Максима 3 роки тому. В своїй природі ми меблярі, десь 15 років вже займаємося цією справою. І десь приблизно 3 роки тому назад стала така потреба, що якби ювелірна промисловість вона працює, да? А більше ніде бурштин не використовують. Там якісь картинки, якісь поділки, але воно не має такого якби для нас значення. Тому що ми постійно працюємо з інтер'єрами. І от ми з Сашою почали потихоньку експериментувати. Спочатку це була плита 500 на 500, потім 1200 на метр. І так ми дійшли до цього формату. Ми його називаємо мебельним, тому що ми з нього починаємо робити вже вироби. Да? Наша основна мета була використовувати бурштин в інтер'єрі і робити з нього меблі.
Плита з бурштину, за словами розробників, міцна і має меблевий формат. Це мебельний формат, який дозволяє з цієї плити різати, країти її якось, складати з неї тумбочки, столи, будь-що. Столішні, будь-що можна з неї робити. Наше досягнення – це розробка технологій, які дозволяють переробляти бурштин в великих масштабах. Саме в тих масштабах, які на сьогоднішній день видобуваються в Україні, а видобувається в нас немало, по нашим розрахункам, біля 10 тонн на місяць сировини вивозяться за кордон, ну, за безцінь, скажімо так. Тому ми би дуже хотіли, щоб це питання врегулювати і займатися в Україні переробкою сировини, а не вивозити її за кордон. За словами експерта Національного реєстру рекордів України Віталія Зоріна, проєкт претендує на світовий рекорд Гіннеса. Ця плита не тільки сама велика янтарна плита сінійного виробництва в Україні, але і в світі. Но для того, чтобы правильно закончить мировую экспертизу и получить международный статус, еще минимум 6 месяцев работы. И нужно будет много технических документов, доказательств того, что это действительно янтарь, том, что это действительно технология, том, что это действительно сейная технология и так далее. И дай Бог, чтобы через какое-то количество времени об этом узнал весь мир. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному. Музикант, військовослужбовець, житомирянин Ігор Воєвуцький збирає гроші, аби придбати бус для військових побратимів. Волонтерською діяльністю Ігор займається з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Каже, що зараз відчувається зниження активності людей. Хлопці на москвичі їздять вже 3 місяці, я реально не можу назбирати. Дуже важко збирати зараз кошти, хоча ми розуміємо, це потреби, це хлопцям набагато важче на передовій. Стараюсь відмовлятися від якихось речей, які я не можу робити. Також Ігор розповів, що зараз у проміжках між волонтерською діяльністю та чергуваннями на блокпостах працює над записом альбому на вірші українських класиків. За словами музиканта, в планах створити 10 композицій. Ми цим займаємося насправді вже 3 місяці, і ми робимо і концертну програму, і альбом. Ми хочемо цей альбом презентувати в школах. У мене перша освіта педагог, хотів провести відкриті уроки. Прийти з гітарою, заспівати декілька пісень на вірші класиків. Який каже, що випустити альбом з піснями на вірші українських поетів планують до кінця року. Ольга Степаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. У чемпіонаті Європи та чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон» брали участь спортсмени з Житомира. Чемпіонат Європи відбувся в іспанському місті Баньйолес. До складу збірної України увійшли 33 спортсмени з Житомирської області. Спортсмени до 18 років на дистанціях 200, 500 та 2000 метрів здобули 9 комплектів золотих медалей. Чемпіонат цієї Європи переносився 3 рази. І ми все-таки на нього попали. Хтось розслаблявся, а ми працювали далі. І за рахунок цього останній відбір показав такі результати, що і наша команда виявилась найбільша в збірній України. І 4 дітей тільки з інших областей, всі остальні діти були житомирські. Це, можна сказати так, 96%. А дорослих, можна сказати так, процентів 30-40. Це була моя мрія – виступити від обличчя України і показати рівень на арені міжнародній. І це мене найбільше мотивувало, щоб не підвести, так сказати, тренерів на те, що вони на нас розраховували, команду. Були каноїсти, байдарщики, які навіть нам казали, що готувалися до Олімпійських ігор. Дуже були серйозні хлопці, але ми просто своєю дружністю і те, що ми команда, показали, хто є хто. З 1 по 4 вересня у чеському місті Рачице відбувся чемпіонат світу з веслування на човнах «Дракон», де представники 15 країн виборювали першість. До складу збірної України увійшли 11 спортсменів з Житомирської області. 9 нагород – це дуже класний результат, тому що конкуренція дуже велика. Азіатські країни – це не перевершені країни, а Україна є найкращою, одною з найкращих країн в Європі з веслування. Ми вибороли 3 золота,
3 срібла і 3 бронзи. Президент Федерації з веслування на човнах «Дракон» Дмитро Мороз каже, що наступний чемпіонат України з веслування на човнах «Дракон» має відбутись у Житомирі. І підготовку вже розпочали. Так як ми вже провели чемпіонат України по аутригеру, по відбіру збірної України, на даний момент кандидатура тільки Житомира для того, щоб провести цей чемпіонат України на човнах «Дракон». І плюс у нас наші постійні змагання, які ми проводимо вже 7-й раз, будемо проводити, це «Поліський дракон». І якось поєднати ці змагання. Тетяна Іскоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному. 10 вересня у Житомирі буде хмарно. Протягом дня йтиме дощ. Температура повітря від 9 градусів уночі до 16 в день. У Бердичеві хмарно, увечері прогнозують дощ. Температура від плюс 9 вночі до 12 в день. У Коростені буде хмарно, протягом дня йтиме дощ. Температура повітря протягом доби від 9 до 14 градусів. У Малині очікується хмарна погода з сильним дощем. Температура від 9 до 14 градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно, увечері прогнозують грозу. Температура повітря від 10 вночі до плюс 15 в день. У Олеську очікується хмарна погода з дощем. Температура від 9 до 12 градусів. Як захиститись від дезінформації та фейків? Довіряйте лише перевіреним офіційним джерелам. Фільтруйте повідомлення з псевдоофіційних джерел. Їх надсилають з метою дестабілізації та створення паніки. Перевіряйте інформацію з декількох офіційних джерел. Якщо немає джерела і ви отримали репост невідомо звідки, ігноруйте. Не відкривайте невідомі повідомлення, особливо файли. Це може бути фішингова атака з метою збору даних. Якщо ви маєте сумнів щодо правдивості інформації, не поширюйте її. Згодом ці повідомлення обов'язково офіційно спростують. Звертайте увагу на помилки в тексті. Коли інформація перекладається з автоматичними перекладачами, трапляються граматичні помилки. Якщо стиль викладу викликає у вас сумнів, не довіряйте цій інформації. Фільтруйте свої контакти в соціальних мережах. Нові друзі з короткою історією дописів або старі друзі, які вам ніколи не писали, можуть бути ботами, тролями, замаскованим ворогом, який провокуватиме на конфлікт. Не вступайте з ними у суперечку. Усвідомлюйте, що кажете своїм рідним, друзям, людям, які до вас дослухаються. Контролюйте свою емоційну розповідь, аби не спровокувати паніку. Ваші слова можуть вплинути на ухвалення кимось рішення. У стані стресу людям дуже важко захистити себе. Зважайте на власні публікації. Ваші сторінки, акаунти, чати будинку, сім'ї, роботи є важливими. Там люди шукають підтримку. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо! Пес із ДСНС «Патрон» інформує. Біля мікрофона «Патрон». Щодня я винюхую вибухові предмети на різних територіях. І хочу розказати вам, наскільки підступно діяв наш ворог, залишаючи їх. Він підкидав їх у різних неочікуваних місцях. В оселях, яких проживав під час окупації, у покинутих авто та навіть серед дитячих іграшок. Тому, якщо ви повертаєтесь до домівок, ретельно глядайте всі предмети, не торкаючись їх. І ще, навіть ті прилади, які не здетонували під час прильоту, можуть здетонувати в руках. Як тільки побачили небезпечний предмет, у жодному разі не перемішуйте і взагалі не беріть його до рук. Про знахідку одразу повідомте, зателефонувавши на лінію 101. Мої колеги-професіонали його знешкодять. Будьте пильними і, як і я, тримайте хвіст бубликом! Пес із ДСНС «Патрон» інформує.